Оновлюють палати, встановлюють нові високоякісні ліжка. Загалом капітально модернізують приміщення терапевтичного відділення Іршавської міської лікарні. Ми закупили нове обладнання в якому ракурсі? Нові ліжка, нові матраци, тумбочки, тобто для сантехніка повністю нова закуповується. А медичне обладнання у нас, зараз ми якраз ввели експлуатацію новий біохімічний аналізатор, закупили новий цистоскоп для проведення операцій на простаті. Тобто ми закуповуємо точково. Де у нас є спеціалісти, під них ми беремо обладнання, щоб обладнання не простоювало, щоб його зразу можна впустити в експлуатацію. Роботи вдалося провести за фінансування Закарпатської обласної ради, Іршавської територіальної громади та надходжень НСЗУ. Загалом вартість модернізації відділення склала понад 2 мільйони гривень. На сьогоднішній день НСЗУ виділило 1 200 000. Обласна військова адміністрація виділила 600 тисяч, і ми з нашого міського бюджету також виділили 300 тисяч для проведення цих робіт. Перш за все, це йде модернізація приймального відділення і рентгенологічного відділення, і у відділенні травматологічному відновлюються і робляться зовсім нові палати. Відділення потребувало осучаснення, адже тут проходять відновлення та реабілітацію військовослужбовці, що захищають Україну на фронті. Тут захисники мають можливість отримати якісну кваліфіковану медичну допомогу, адже у закладі для цього є все необхідне устаткування, розповідає директор установи. Роботи саме в цьому відділенні, де знаходяться наші військові. Тобто основна маса поранених військових – це хворі травматологічного профілю. Перелом, стан після оперативних втручань. І тому у нас зараз іде основна робота – це ремонт травматологічного відділення. Заклад охорони здоров'я є кластерним, тому повинен відповідати сучасним вимогам європейських лікарень. Роботи у відділенні планують завершити вже найближчим часом.